Транспортну реформу в Кіровограді слід вдосконалити. На цьому наполягає губернатор Андрій Ніколаєнко. Пропозиції щодо покращення мають розробити вже до кінця тижня. Нині ця тема серед лідерів скарг на гарячу лінію. Через скорочення маршрутів автобуси переповнені, особливо зранку. У деякі ж мікрорайони не потрапиш і ввечері. Маршрутники графік руху не дотримуються. Після 19-ї роботу припиняють. Не закупили для міста й жодного автобусу. Олександр Дмитрович, це питання має бути врегульовано в найкоротший термін. Найкоротший термін, значить, я пропозиції від вас чекаю до кінця тижня разом з профільним заступником Чернявським і директором департаменту, і вашим профільним заступником. От збирайтесь і сидіть доти разом в одній кімнаті, поки ви не виробите, що ви будете робити. Щось подібне.